Ви дивитесь телеканал «UA Тернопіль», це програма «Файний ранок», з вами ведучий Михайло Павленти і вже наш перший п'ятничний гість, ресторатор Ігор Леткий. Ігоре, доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, якщо ви до сих пір вагаєтесь і не знаєте, з чого ж розпочати, а хочете вже дуже давно розпочати ресторанний бізнес або ж просто відкрити свою власну страву, пов'язану із їжею, з обслуговуванням клієнтів і взагалі, якщо ви мрієте стати ресторатором у майбутньому, то вам потрібні певні поради людей, які знаються на цьому, кваліфікованих професіоналів, які вже не перший рік у цій справі, але ці люди молоді та ініціативні, як наш сьогоднішній ранковий гість. Ігоре, доброго ранку. Доброго ранку. Ще раз, як воно все почалося і скільки часу ти вже займаєшся ресторанним бізнесом? Почалося все, напевно, що спонтанно, з того часу, коли просто шукали ідею, чим займатися. Дуже багато людей хочуть спробувати в цій сфері, бо багато хто відвідує кафе, ресторани різні, і бачить, як це все виглядає ззовні. І відповідно, бачучи це все, здається, що досить легко краще зробити, ніж є десь збоку. От. І так само, напевно, що було в нас. Відкрились ми 6 років назад. Трошки більше, ніж 6 років ми почали, знайшли приміщення, півроку. Працювали над відкриттям, і влітку було 6 років, як працює заклад. Це, от можна сказати, вже такий сталий, це вже дорослий вік чи в ресторанному бізнесі, чи це тільки такий, можна сказати, початковий етап? За 6 років можна вже стати гуру ресторанного бізнесу, чи це постійний такий процес розвитку, і тут дуже багато років потрібно, аби стати, направду, таким от китом ресторанного бізнесу? По-справді, 6 років, напевно, що час немалий. Так. Але щоб я вважав себе, чи наша команда вважала себе, що ми є супер досвідчені, це неправда. Бо, по-справді, дуже багато є нюансів, дуже багато є моментів, які розвиваються в цій сфері. Люди їздять за кордон, дивляться, їздять по інших містах. Кожен започатковує щось нове, щоб відрізнятися. В будь-якій сфері, в принципі, таке є. В ресторанній сфері також не виключення. Відповідно, завжди щось нове, завжди щось потрібно вчитися. І є певні люди, які там і в Тернополі, і там не в Тернополі, яким це трошки краще виходить, яким є трошки гірше виходить, але по-справді кожен вчиться, і я думаю, що той, хто вважає себе хорошим ресторатором, ніколи не скаже, що він гуру. Це золоті слова. Ви обрали доволі таки сучасний, молодіжний, класний, відкритий формат, так? Такого дружньої ресторації. Дружня ресторація – це взагалі ресторанний бізнес, це сукупність багатьох таких елементів. Це і персонал, і кухня, і інтер'єр закладу, і все, і все. Чи правда, що візитівка закладу – це його обслуговуючий персонал? Так, багато в чому так. Звичайно, що люди, в нас дуже багато ще в нашій країні йдуть на вигляд, йдуть, звичайно, на обслуговуючий персонал. Тобто це в першу чергу представницька така. Так, в першу чергу це, напевно, що їжа сама. Ну, бо ресторан там готують їжу. Але як ставляться до гостей, які приходять, це є дуже важливий момент. Коли це гарно зустрічають гості, гарно з ним проводять час, можливо, воно не дуже зауважується. Ну, коли щось десь не так, то кожен тоді говорить, що погане обслуговування, і це дуже кидається в очі. Тому це дуже важливо. В наш час, зважаючи на те, що залишити відгук про заклад харчування чи про будь-який інший, про будь-яку іншу місцину, де приходять відвідувачі, це робиться миттєво, тому від цього дуже багато залежить. Якими ви критеріями керуєтесь, коли обираєте персонал? Що для вас в першу чергу є важливим, коли ви берете до себе на роботу працівника? На що звертаєте увагу? Звичайно, є декілька факторів. Перш за все, це, напевно, що дивимося людини, чи з нею буде комфортно працювати. Ну, ви йдете грати в футбол з кимось, ви йдете грати в шахи з кимось, ви йдете з тої людини, з якою комфортно, напевно. А тут не просто зіграти раз в футбол, а проводити
дуже великий період часу, бо в ресторанній сфері довгий робочий день, і по-справді багато людей разом спільно проводять час. І перш за все має бути комфортно з людиною. Якщо людина вільно спілкується, якщо людина нічого не скриває, якщо вона імпонує тобі, тоді хочеться з нею працювати. Напевно, що багато факторів кожен для себе якийсь виставляє. І в кожній команді, напевно, що різні люди можуть підходити. Тому перш за все, це щоб людська якість підходила особисто до того персоналу, який є вже. Після того, другий, напевно, що по рейтингу пріоритетів, це було би бажання працювати. Вогник в очах, так? Так, працівник. Бо якщо є бажання, можна все навчитися. А якщо немає, то тоді запхати будь-яку інформацію дуже важко. Інформації дуже багато, і потрібно орієнтуватись і в меню, потрібно орієнтуватись в основах якогось обслуговування, хоча в нас немає там суперстандартів чи чогось такого. Але все рівно основа мусить бути. Людина має розуміти, як підійти до гостя, як поспілкуватися, так, які основні моменти. І тоді вже важливо, не важливо, інколи це плюс, інколи мінус, якщо є якийсь досвід. Але інколи це є плюс, а інколи це може тільки заважати. Тільки може не шкодити. Ти говорив про те, що ресторанний бізнес і взагалі робота працівників закладу харчування – це по часу тривалий процес. Тобто людина проводить на роботі більшість свого часу. За цей час можна як і приємних емоцій набратися від відвідувачів, так і негативних. Стресостійкість. Як ви дивитеся, як взагалі працівникам закладу виробити в собі в організмі? Бо це ж не завжди можна якось контролювати свої емоції. Як виробити оцю стресостійкість працівника? Це звичка? В основному так. В основному людина просто закаляється. Звичайно, в нас воно проявляється, як і всюди, але в нашому закладі, наш заклад не довго працює. Він не працює вночі. Людей, відповідно, тих, хто вночі більше там споживає алкоголю, більше якихось тих буйних, менше попадається в нас. Відповідно, нам трошки з тим легше. Ви свідомо обрали такий шлях? Чи так вийшло просто? Чи ви знали, що це, направду, дуже важко? Мені складно спілкуватися з людьми, які там вже випивши трішки. Будемо говорити, неадекватні, і я цього не люблю. Я рідко, і мої друзі, з якими ми працюємо, ми рідко, напевно, що проводимо в якихось таких місцях час. Нам воно не імпонує, і раз ми займаємося цією справою, вона має бути для нас також близька. Так, комфортно і вам має. Так, тому десь ми обрали такий. Ти говориш про те, що це таке своєрідне, тобто який ти, такий і твій бізнес. Я чув, доволі таки часто побутує думка про те, що власники бізнесу колись проходили шлях офіціантів там чи просто працівників найнижчої ланки самі. Вони знають цю кухню зсередини, вони знають, як це повинно виглядати, і через те вони можуть іноді бути або занадто вимогливими, або занадто добрими, і тобто попускати якісь там провини своїм підлеглим, будемо говорити так. Як ви? Так, це правда. На багатьох позиціях приходилось працювати. І офіціантом, і кухарем, і на позиції миття посуду, довгий період часу адміністратором, закупщиком, по-справді, тобто, дуже багато. Тобто абсолютно всі щаблі, всі ти міг? Я особисто дуже мало барменом працював, в мене було пару днів, що я десь там пробував, справді досвіду в мене небагато було. А решта, напевно, що… Все на власній шкурі. Так, так, так. Особливо спочатку, коли потрібно вникнути і розуміти кожен процес, як воно працює. Панує такий, будемо реально говорити, бородатий вислів, що клієнт завжди правий. В будь-якому випадку, якщо вже клієнт прийшов у заклад, та він обирає твій заклад, все має бути створено для того, аби він почував себе комфортно. І будь-які його забаганки мають бути втілені. Це правда чи неправда? Як для вас цей такий критерій? Є в тому частина, можливо, правди, частина неправди. Чому? Як я вважаю? Як я вважаю, як ті, хто ділиться якимось досвідом, як я бачу, як десь їздимо, чи будь-які там місця, де мені подобається, імпонують, як там все налаштовано. Зараз дуже багато
переходять слів клієнт на гість. Угу, угу. Ну, в будь-яких закладах із харчування або ну, в таких місцях, де люди збираються, приходять в гості. І дуже гарно пояснення мені це слово. Тому що гість для мене це хтось приходить там додому, приходить будь-куди, але до мене приходить. Так. А ви в свою чергу виявляєте гостинність. Так. Коли хтось приходить до мене в гості, звичайно, я хочу там гарно його там посадити, купити подушку, достати якусь там вареничку зверху самого смачного, розказати, що от в мене дуже класна якась штука є, от поділитися чимось. Ну, коли людина нейтрально, проблем немає. Ну, коли вже людина виставляє ноги на стіл, коли починає себе показувати. Відверте хамство. Ну, так, як би я себе вдома поставився. Ну, відповідно, ідентично, точно так само так. Я би поставився в закладі. От. Він правий, якщо він щирий, якщо він хоче приємно якось десь щось піднести. От. Тоді, звичайно, що так. Якщо, на його думку, щось десь смачно, не смачно, десь щось не так, не проблема сказати, що він правий, не проблема виправити якусь помилку, зробити під нього. Абсолютно. Але якщо ця людина справді приємно ставиться до співробітників, відповідно, і співробітники до нього. Дружні ресторації. Чи часто доводиться мати справу з такими клієнтами, які відверто просто хоче причепитися до чогось? Ви бачите, що об'єктивно все було зроблено на високому рівні. І обслуговування, і страва приготовлена. Але от є клієнти, які спеціально навмисне хочуть зіпсувати настрій і персоналу, ну і собі в кінцевому результаті. Є, і таких є багато. Я колись навіть почув таку, я не знаю, чи це правда, то не статистика, напевно, що статистика, що Україна і Росія, і, по-моєму, Туреччина це в Європі найвибагливіші люди. Найбільше негативних коментарів лишається, найбільше негативу черпають з будь-яких зовнішніх факторів. Можливо, це так, можливо, не так, але справді в нас дуже багато хто там. То мені то мені не то. Можливо, ну, це добре, з одної сторони, бо тоді є можливість рости. Чуєш якийсь там негативний відгук, і це плюс, бо знаєш, що не так. Але коли він конструктивний, коли, звичайно, от, коли... є люди, які просто хочуть, от мені от то не то, мені не подобається, мені там не... Але дуже часто це просто такий тип людей. От, ну, такі люди, і з ними нічого не зробиш. І є такі люди в нас, навіть, які постійні гості до нас ходять, і їм завжди все не так, але вони все рівно постійно до нас ходять. Бо це просто такий тип людини, такий потрібно сприймати. Такий тип характеру. Якщо переходити до конкретики, і чи є якісь певні конкретні моменти, коли людина може відмовитися від того, що вона оплачуватиме послуги? Гість відмовляється платити за страву? Знову ж таки, напевно, що в першу чергу це адекватність того гостя. Так. Якщо це нормальна людина, і вона... їй не подобається конкретно щось, навіть якщо це так мало би бути, неодноразово ми забираємо це з її чеку, і вона не оплачує. Це, напевно, що в першу чергу дивиться на адекватність гостя того самого. Бо дуже багато може бути такого спорних якихось таких моментів, і важко доказати, яке воно, чи воно там рівень місткість солі, чи воно там досолене, чи пересолене. Кожному це по-різному. Звичайно, десь приблизно прийнято, що там краще чуть не досолити, ніж пересолити, бо сіль завжди можна додати. І часто забирається з рахунку страва чи не піть, який гостю не підійшов. Ну, коли це не просто вибаганки і немає ніяких пояснень, і типу, ну, бо так, бо воно. І тому... Є або коли все-все-все з'їли, потім кажуть, а воно було там не свіже. Ну, це взагалі, як на мене, абсурдні випадки. Я знаю, що зустрічається меню, в яких зображаються страви, так, які потім може по візуальному фактору людина собі замовити, гість замовити, і потім її принесуть. Якщо страва не відповідає картинці, чи може клієнт відмовитися від неї? Гість чи може відмовитися від неї? Ви готуєте їсти? Я, чесно кажучи, так. Так.
якась, напевно, що є улюблена там страва. Ну, вона ніколи не буде такою, якою приготуєш. Ідеально на 100% – це точно нереально. Хоча, звичайно, є тих карти, по якому кухар працює. Він має знати, що тут листочок так потрібно поставити, тут так поставити. Якщо щось смажиться чи там печеться, його потрібно довести до такої-то там стадії. Там, точніше, навіть це там є конкретна температура, конкретний там час, і вона має стільки-то часу там пектись, наприклад. Але ну, шмат м'яса – це не шмат металу, який так. завжди однаковий. Так. Він може чуть відрізнятися. І тому, звичайно, є похибка. Ну, коли воно там на 70% інше, ну, то ну, це недопустимо. Коли це буде на 5%, ну, окей. І це абсолютно допустима похибка. Так, якщо це буде більш візуально, напевно, що там не листочок не рівний, а вбік, ну, то це не є проблемою, я вважаю. Ти згадав про часові норми приготування. Чи зобов'язаний клієнт, офіціант, сповіщати клієнту, скільки готується страва, і в такому випадку, якщо не було приготовлено страву в дані часові рамки, чи має право клієнт якось виявляти скаргу чи щось в тому роді? Повернусь так само до гостя і дому. До гостя, так. І якщо хтось прийде до мене і буде говорити мені, от я прийшов, але в мене є 15 хвилин. Я йому запропонував чаю попити. І як я розумію, що через 15 хвилин я йому не дам цей чай. І навіть не то, що не подам цей чай, а подам швидше, він не буде мати можливість, щоб він остиг і попив, ну то який зміст йому це подавати. Так, людина може не оплачувати той рахунок, що це довго готувалося. Плюс-мінус в середньому є якісь такі не власні, можливо, якісь стандартні, коли там салати готуються там плюс-мінус 15 хвилин, там теплий салат може чи там 20 хвилин готуватися. Основні страви 20-25, ну такі якісь там супер-супер-супер там технологічно важчі, там до 30 хвилин. От. І кожна людина, в принципі, десь логічно розуміє, але якщо приходять гості, офіціант читає, розуміє гостя, що він поспішає, так, чи десь все, звичайно, він має попередити. Обов'язково офіціант зобов'язаний попередити, коли термін приготування довший, ніж середньостатистична людина очікує, чи довший, бо є загруженість в закладі, і відповідно розуміє, що буде довше готуватися, і це затримує людину на місці. Але так, щоб постійно говорити за кожен момент, більшості говорять, але такого в нас, в принципі, немає. Можливо, є якісь стандарти, де того всього дотримується. Гість у домашніх умовах може прийти подивитися, як готується страва. Так? Ти з радістю можеш запросити його на кухню, показати процес приготування. Навіть він має можливість побачити, чи важить та страва стільки, чи не важить, чи вона свіжа, чи не свіжа. У ресторані чи має право відвідувач, гість, бачити процес приготування? Часто трапляється, що кухні відкриті. У вашому закладі як це все? Зараз в нас є велике вікно на кухню. І є дверця, і на дверцях також є віконця, де, в принципі, кожен, хто відвідує заклад, може подивитися. Це є великий плюс. Не в кожному закладі є можливість, напевно, що таке зробити. Але це дуже добре, бо на сьогоднішній день людина розуміє, наскільки відповідально ставляться до приготування їжі, чи там чисто, чи там не чисто, чи там порядок, ну і тому подібне. Тому це дуже добре, коли є можливість. Звичайно, зайти є трошки більше моментів, бо потрібно мати перевзуття, потрібно мати переодяг, який там чистий, щоб не заходити з того самого, що з вулиці, потрібно головний обоїр, ну і потрібно медичну картку, напевно, що мати, бо кожного з вулиці, ну ви бачите, на вулиці різні люди ходять. Абсолютно. І навіть не дуже хочеться коли додому всіх людей пускати до тих, які ходять. І якщо дозволити кожному розуміти, що буде не кухати. Це навіть не тільки із-за стандартів, а чисто по-людське розуміння, ну, окрім стандартів, по-людське розуміння, що кожного пускати на кухні – це не варіант. Але побачити – це дуже добре. Ігоре, підсумовуючи, для тебе топ-3 критерії, якими ти керуєшся, коли ведеш страву, ведеш бізнес, ресторани, і це такі можуть бути своєрідні поради тим, хто хоче починати. На що потрібно зважити і чим потрібно бути підкріплено, так як три кити, на яких основах тримається твоє ведення? То, напевно, що перш за все, це справа, якою займаюся я, вона мені має подобатися. От. Можливо, комусь це не так важливо. Можливо, хтось робить якісь там підприємством, займається чи бізнесом. Виключно через фінанси. І просто воно йому не подобається, але дуже круто виходить. Іде. Ну, мені воно важко. Ну, і таких, як я, це, напевно, що значна більшість. Тому, перш за все, це воно має подобатися.
Друге, це команда, має бути крута команда. От. Не дурно кажуть, що повністю саме основне, що є в любій сфері, це є люди. Це правда, бо все формують люди. І якщо є класна команда, тоді можна працювати. Коли її немає, дуже важко. Так. Ну і наполегливість до роботи мусить бути. Бо ніколи буває, що зі 100 разів, 2 рази вдається. Це так, як колись фотографували на плівку і мусили там з 10 кадрів 8 зробити, бо вони. А зараз лупашить 150 кадрів і 2 вибирають. Але це простіше, напевно, що швидше, ніж дуже-дуже. Звичайно, старатися потрібно помилок не робити. Але наполегливість і не боятися робити помилки – це також дуже важливо. Спасибі. В свою чергу хочу побажати тобі розуміння від клієнтів, вдячності, багато нових крутих ідей. Ну і якщо будуть помилки, то нехай вони будуть в когось, а ти на них, щоб вчився. Але бажаю успіху і процвітання. Дякую, що був сьогодні у нас в гостях.